Даруйте подарунок, який захоплює з першої хвилини. Який хочеться взяти з собою. Ні на мить не залишати. Який хочеться обговорювати і щоразу відкривати щось нове. З яким хочеться засинати. А іноді просто побути наодинці. Навіть якщо ви не одні. Подарунок, який хочеться любити. Дарувати. Залишати собі. Починати заново. Переказувати. Даруйте кохання. Даруйте книги. Книга – це любов.